Далі спілкуємося із Олегом Саакяном, політологом. Олеже, мої вітання вам. Радий бачити і чути. Вітаю. Отже, попрошу так само кожного, хто дивиться це інтерв'ю, його уподобати, поставити лайк, підписатися, писати свої коментарі і ставати нашими спонсорами. Будемо підбивати підсумки цього тижня, вкрай непростого тижня за новинами, правда ж, Олеже? Тому що я виділю так, три в нас події основні було. Це обговорення Євробачення, результатів підсумків Євробачення і провалу дії в цьому контексті. Це питання, що ж там з американською допомогою, ну і, звісно, найважливіше – це зміна керівництва Збройних сил України. З цього ми і розпочнемо, в принципі, на цьому і закцентуємо нашу увагу. Я чув ваші думки про те, що от ви, в принципі, мене просто ваші думки резонують з моїми, я коротко їх опишу, що от те, що ми побачили із звільненням головнокомандувача Залужного, вже екс-головнокомандувача, по суті, це є такою ознакою великої кризи державного управління. Правда ж? От давайте розширимо цей весь контекст. Я б сказав би, правда, невеликої кризи, але кризового становища, в якому ми проходимо зараз трансформацію. На жаль, я б сказав би, пінками проходимо її від короткої до довгої війни з намаганнями покомпонентно наразі перезавантажити цю систему управління, хоча треба було б підходити комплексніше. І через це, власне, і зміни ті самі урядові, і, зокрема, і в воєнному керівництві, ми обговорювали через призму відставки, а не через призму заміни. І ми кожного разу стикаємося з тим, що знімається або міністр ветеранів, або головком, або будь-хто інший, і обговорюється виключно зняти, не говорячи ні чому, не через які критерії це оцінюється, і не обговорюється, а хто на заміну, і не обговорюється, а під що на заміну. Оце от і є те кризове, той кризовий прояв цієї нецілісності в умовах, коли нам потрібно проходити трансформацію. І сама заміна головкома, вона фактично відбувалася на тлі серйозного напруження, яке ескалювалося в декілька етапів у вертикалі воєнно-політичного керівництва. І, на жаль, не знайшло свого рішення на ранніх етапах, коли можна було обійтися без відставок. Давайте спробуємо зрозуміти причину звільнення Залужного. От як ви собі це пояснюєте? Хоча, звісно, що от на рівні стратегічних комунікацій ми не почули окреслення цього процесу. Поясніть причину, так? Ну, от перша біда в тому, що ми вимушені аналізувати по крихтах, по окремих заявах і реконструювати, а яка ж є ця логіка і мотиви, хоча ми мали би їх знати. Так, зрозуміло, що в умовах війни і коли ми говоримо про воєнне керівництво, далеко не все можуть сказати. І якісь, можливо, об'єктивні претензії або ще щось, що існує і лягає в основу такої логіки, вони не можуть бути названі, тому що це послабить державу, це буде фактично ще більше посилення зневіри. І взагалі, коли рішення вже приймається стосовно того, що виправити цю проблему, і якщо вона не стала самоочевидною в суспільстві, то зрозуміло, що її будуть намагатися не показувати наразі. Але, тим не менш, є ціла низка інших підвалин, мотивацій, які потрібно показати. Тому що ми демократичне суспільство, де не все вирішується волею згори і виключно нормою закону. Ми демократична держава. Наразі до сих пір, на жаль, недостатньо правова. І коли нас часто кажуть, що в Україні потрібно реформи демократичності, тощо, в мене це викликає інколи таку вже нервову посмішку. І того, що якраз по демократії, по прозорості в нас все чудово. У нас рішення приймають прозоро, ігноруючи повністю всіх і вся. А в нас крадуть так само прозоро, всі бачать, як крадуть. На все відбувається дуже прозоро і дуже демократично. Але в нас не працює закон. І не працюють судові інституції так, як треба. І в цих умовах зрозуміло, що просто через те, що є повноваження, є можливість прийняти це рішення, воно так не працює. Його потрібно прокомунікувати і виграти суспільну довіру і підтримку для цього рішення, готовність прийняти, сприйняти і підкорятися такому рішенню. І в цьому разі не було нічого прокомуніковано. І ми з вами зараз можемо реконструювати, що які завдання стоять перед новим головкомом. Майже всі організаційні. Що по воєнній частині? Нічого не сказано президентом, жодних завдань не стоїть по зміні, наприклад, тактики або стратегії війни. Поруч з тим, головком новопризначений Сирський. Що він заявляє? Він так само заявляє, що перше – це аудит військових, це логістика, це ротація, це багато інших речей, які лежать в площині виключно управлінській. Дивимося, що відбувається по воєнній площині.
По-перше, головком Залужний пішов, але частина команди залишається. Де й, власне, і сам Сирський, і Залужний, вони не при Зеленському почали працювати в тандемі, а ще до того, до цього Залужний був підлеглим Сирського і потім піднявся в 20-му році по наказу Зеленського до рівня головкома. Перестрибнувши фактично свого керівника Сирського. І ми бачимо, що там особливо змін не відбувається з точки зору тих людей, які якось інакше можуть вести бойові дії. Там залишається та сама школа. Звісно, існують ризики з приводу Сирського, його іміджу, який на сьогодні вже став не тільки пересудами і чутками армійськими, але і загальнонаціональними, і більш того, вже переклади навіть англійською і в західних медіа про це написали багато, що його прізвиськом Ясник. І відповідно, однією з перших заяв Сирський закцентував увагу, що йому життя солдатів є одним з пріоритетів. Що він фактично визнав, що він розуміє, що це є найслабшою його стороною, і будуть розглядати і тепер всі ситуації на фронті через лупу, збільшувальне скло, з тим, що а чи дійсно Ясник чи не Ясник. І потрібно буде доводити зворотнє. Так от, реконструюючи це все, доходячи до того, що пан Залужний пішов доволі гідно, будемо чесними, весь цей етап, ситуація була вкрай кепською. Те, як відбувалася ця відставка. Але на фінішній прямій тиснули. Всі сторони зберігли максимальну гідність, а коли ми побачили вручення ордена Героя України, то можна було побачити достатньо теплі відносини і не натягнуті посмішки або там не відігравання хорошої міни при поганій грі, зокрема і з боку Залужного, тобто Зеленського. І це вселяє певну надію на те, що все ж таки є певні, скажімо, домовленості чи певні діалоги і процеси, які ми не могли спостерігати публічно, і які не пов'язані з політичними симпатіями чи антипатіями і зведенням рахунків через заздрості. Це та версія, яка була на поверхні через те, що влада мовчала. Суспільство завжди сон. Свідомості породжує жахи, і суспільство ладно, а тим паче в нас політичне життя активне, в нас є опозиція. І, відповідно, суспільство завжди шукає найпростіше пояснення ситуації, зазвичай найемоційніше і, відповідно, найнегативніше забарвлене в умовах. Ми просто ми навіть бачимо ці, насправді, от нагороди Героя України, все рівно у суспільства залишилися всі ті ж самі, мені здається, маркери, якими міряють, що це там заздрість, це там рейтинги, це ще щось, популярність Залужного, все це спонукало президента, мовляв, його забрати. Тобто це все нікуди не ділося, я веду до того. Ну от мені було дуже цікаво, як виглядало саме нагородження. Залужний і Буданов дуже контрастно виглядав. І темпераменти людей дуже видно в цей момент. І самі відносини Зеленського і Залужного розкрилися краще от в цьому моменті, скажімо. Але поруч з тим, без відносу до цього, питання не знялися, але це вселяє надію на те, що Залужний не пропадає нікуди і, скоріш за все, просто буде долучатися до скажімо, планування операції, до певних воєнно-стратегічних питань вже в іншому статусі або неформально, скільки він залишається в Збройних силах і залишається генералом і Героєм України, і ба більше, він легендарна особа вже для історії України. Якщо Залужний не буде конвертувати свою впізнаваність і симпатії, і шалену просто довіру в суспільстві в якусь іншу сферу, чи в навчання піде навчати, чи в міжнародну воєнну кар'єру, в якісь структури, наприклад, там делегований буде, чи то піде в активну політичну кар'єру і стане опозиційним політиком. Якщо цього не відбудеться, то я думаю, що його таланти ще далеко не повністю використані в українській воєнній вертикалі. І от те, як відбувалося це на фінішній прямій, воно, звісно, підіймає питання контрастніше, а чому, власне, знімали Залужного. Але при цьому дещо мінімізує цю от зайву політичну ауру навколо нього. Тому, підбиваючи підсумок цієї ситуації, як на мене, моє припущення. Ротація відбулася, перш за все, через те, що на 23-й рік стоять управлінські виклики. Навіть опоненти Сирського зазначають, що як... Ой, 24-й, так, перепрошую, на 24-й рік. Перекочували з 23-го на 24-й рік, перш за все, управлінські задачі і організаційного характеру. І навіть опоненти Сирського зазначають, що як організатор він достатньо сильний. Його прізвисько М'ясника або Муравйова буде над ним давліти, але тепер як голова Генштабу цілком вирогідно, що він якраз менше буде долучений до планування конкретних операцій. Там підіймається ціла низка
бойових бригадних генералів, полковників, що також викликає певний рівень довіри. І подивимося, як це буде реалізовуватись. Сам Залужний, судячи з усього, пішов не в конфлікті, а можливо в напруженні з відносинах з Офісом Президента і з Президентом Зеленським. Це поки що залишається для нас загадкою, і я схильний вважати, що це напруження не знялося повністю. Але тим не менш, Залужного ми подивимось, куди він піде. Все найкраще для Залужного тільки починається з точки зору можливості конвертувати цей свій шалений потенціал, з яким він пішов. А от для влади зараз ситуація погіршиться тим, що бронежилет у вигляді Залужного пішов, і відповідно тепер Сирський буде невідв'язно сприйматися як продовження Зеленського, і фактично тим самим Зеленський зараз взяв повноту відповідальності за ситуацію на фронті, за ситуацію в тилах і в цілому за ці питання оборони. До цього був Залужний. Завжди можна було сказати, що фронт, і суспільство сприймало, що фронтом займаються воєнні, і туди не лізуть політики, а воєнні не лізуть в політику, то тепер це змінюється. Це, до речі, цікава така теза про те, що був бронежилет у вигляді Залужного. Зараз, справді, багато критики цього рішення, вони бояться, мовляв, що вся повнота військових рішень, вона переміститься в центр з Офісом Президента. Тому що, Сирський ближчий до Офісу Президента, та й Павлюк, який зараз став командувачем сухопутних військ. Ми ж бачили його всі ротації. Він був то у військах починав, потім став на позиції, він ще працював, здається, в Київській обласній військовій адміністрації. Військові. Він був якби комендантом, скажімо так, Київської військової адміністрації. А це все вертикаль, по суті, влади. Ну і Міністерство оборони. І от таким, як лояльну людину його сприймає до Офісу Президента, і це, напевно, що недалеко від правди. Так от, цей ризик того, що вся повнота рішень військових, у тому числі, буде в Офісі Президента, це от викликає певні перестороги. Що ви б відповіли на ці перестороги? Вони об'єктивно існують. І консенсус, який був в суспільстві з самого початку, ми ж маємо справу із Зеленським і Залужним, як з легендаризованими особистостями. Ми говоримо зараз не про фізичних людей і навіть не про реальні якихось якості, бо мільйони українців, умовно кажучи, не п'ють пиво з Зеленським або з Залужним і не знають в реальності, що це за людина, а лише бачать певний образ. І оцей образ, він створився на тлі перших місяців вторгнення, коли Залужний організував оборону і зробив те, що видавалося неможливим нікому в світі, і у що вірили виключно тільки українці, докладалися українці, і продемонстрував той рівень майстерності і здатності українських сил оборони, який здивував всіх. Відповідно, це ледь не гераклівський героїчний певний поступок, один там з семи, які наближають до статусу героя епічного епосу. І таким чином Залужний фактично легендаризувався. Зеленський в момент, коли також не став лізти в воєнну оборону, а зайнявся зовнішньою дипломатією, пробудовою образу України, виступами в парламентах, відмовився покидати Київ, вчасно зорієнтувалися. Це також зіграло свою роль, коли значна частина тих, хто навіть не був його симпатиками, навіть опонентів, сказали, його акторський хист, його таланти тут стали в нагоді в Україні. І, відповідно, створилася модель, в якій політики відповідають за політику, воєнні відповідають за воєнні, і одні не лізуть до інших. І це суспільний консенсус. Можна сказати, навіть локальний суспільний договір був, на якому трималася єдність, небувала і незнана до цього моменту єдність в українському суспільстві. І от ми бачили, як по плину війни це потихеньку змінювалося. Один за одним мораторії на політичне життя, на інші війни спадали. І ми підійшли до моменту 23-го року, коли коротка війна закінчилася, Росія пройшла свій крах ілюзії, що їм вдасться додавити, а Бліцкриг спочатку провалився, потім додавити, вони стали в оборону, Україна намагалася кавалерійським наскоком звільнити територію, також не вдалося, і відповідно прийшлося змиритися, що нам також потрібно готуватися до війни вдовго. На Заході побачили, що війна коротка не відбулася, і до осені ми не стерлися, і Росія, Україна, і знекровлені сіли за стіл перемовин, перемовини не вдалися, війна продовжується, відповідно, треба готуватися вдовго. І от на цьому режимові всі шероховатості, які існували, вони почали вилазити буйним цвітом. Вже 10-й раз, мабуть, використовую цю метафору, що коли ви їдете на автомобілі
і у вас коротка дистанція, ви знаєте, що от вам там 10 кілометрів за пагорбом вже ваш пункт призначення. І у вас колесо торохтить, у вас лампочка вже загорілася, паливо мало. Ну, ви розумієте, доїдемо. От тут десь крадуть, тут десь щось погано організовано, тут десь ТЦК не так працює, так далі. Але всі кажуть, після війни розберемося. От ми ці питання поставимо. Підіймаєтесь на цей пагорб 23-го року, наступу, кінець його, і бачите, що а пункту призначення там нема. Він десь за сотні кілометрів. Ви от бачите на 50 кілометрів вперед дорогу. І розумієте, що його там нема. І ви розумієте, що те, що у вас стучить колесо, те, що у вас палива, немає інші проблеми, вони для вас катастрофічні. І от 30 секунд назад вони були такими, що їх можна проігнорувати, а в один момент вони стають для вас критичними. Бо це відбулося в кінці 23-го року. Через це мобілізація. Відбулося усвідомлення. Коли відбулося усвідомлення, виходить? Усвідомлення того, що ті домашні завдання і пропущені дедлайни, вони нагромоздилися. Ці завдання потрібно було вирішувати системно, коли вони з'являлися, як мінімум, впродовж 23-го року. А вони всі нагромоздилися, прийшло усвідомлення, що ні, їх ігнорувати не можна, і просто згрібати під килим. І вони є критичними, і ось воно, як з рогу достатку, або як зі скриньки Пандори, все разом під кінець року і на початок 24-го почало вистрілювати. І в суспільстві цей консенсус, він полягав в тому, що частина недовіри до Зеленського як оборонця, вона концентрувалася на Залужному, на довірі до нього, він балансував її. Тому що ну, шашлики нікуди не поділися, як претензія до Зеленського, колективні мається на увазі. І це політтехнологічно питання не було знято раніше. Хоча сотні разів з різних боків говорили, що у Зеленському необхідно це питання зняти, бо воно його наздожене. А як це можливо було? Вибачитись, наприклад, сказати, що я помилявся, я був неправий, я підвів вас чи як? Ну це зараз буде із серії поради політологічної чи політтехнологічної, хоча я не політтехнолог, для Офісу. Раніше, ще рік тому буквально, була можливість на прес-конференції, в іншому, вибачитися, пояснити, що дивіться, ми робили те-те-те, західні партнери нам казали, але при цьому не давали, не готували. Паралельно з цим накази були дані такі. Розумієте, ми не могли вести оборону на кордоні. Якщо б ми тільки почали, бо, можливо, росіяни напали б на тиждень раніше, або ще ж. Ну, тобто, є ж якісь розрахунки, скажімо, які вже постфактумно стають зрозумілими. І, відповідно, при правильній подачі їх можна було винести і вибачитись перед суспільством, бо значна частина суспільства, вона і не несе за це відповідальності публічно, тому що в цьому різниця того, хто взяв на себе ношу державного управління і пересічного громадянина. Але тим не менше, значна частина суспільства так само не усвідомлювала цього ризику. І проблеми цього лежать в тому, що на 2014 року пріоритет оборони не був ключовим в державі. Так, по зброї в нас нарощувалося виробництво, краще, гірше, різні роки, можемо критикувати або навпаки. Але з точки зору зміни парадигми існування української держави, ми до 19-го року жили в історії безальтернативні мінські домовленості і дипломатичний шлях вирішення конфлікту, ігноруючи повністю, що Росія може розширити театр бойових дій. І зрештою це призвело до виборів, на яких ми обирали кандидата, який сказав, я подивлюся в очі Путіну, і ми домовимось. Тому що суспільство в це повірило, що це можливо зробити. Частина суспільства через те, що ми жили в ситуації, коли мир же безальтернативний дипломатичний. Це створило порядок денний. Можливо, і Зеленський був би інший, якби ситуація була інакша. Або ми не побачили б взагалі кандидата Зеленського. З 19-го року ми так само жили в ситуації, коли оборонні питання були в стороні. Будь-що в нас, дороги, будь-що. Перший пріоритет державі, але не оборона. І зрештою ми підійшли до ситуації з війною, коли для частини суспільства це стало холодним душем. Як так на Київ поперли росіяни? А що в нас було до цього 8 років? Не війна? Ах, да, частина суспільства жила тим, що це війна десь там на Сході, і десь там просто якісь не такі люди жили, щось там таке просто було, що тільки там Росія поперлася, а тут вона ніде не нападе. І зрештою, це і призвело до ситуації, коли в нас в суспільстві ця недовіра, шашлики то, що її потрібно було зняти. Не зняли, залишилося. І зараз, коли йде Залужним, з ним для частини суспільства зникає стоп-кран, який був на випадок, якщо знову з'явиться якась ситуація, якій суспільство буде не довіряти,
І Залужний зможе вийти або сказати: не хвилюйтеся, це все прораховано, заради нема. Або в розумінні суспільства, він, маючи свою публічну вагу велику, спираючись на масу суспільства, може сказати: пане президент, ви не правий. Не дивлячись на те, що формально він підлеглий і накази не обговорюються. Але його неформальна вага така сама здобута під час повномасштабного вторгнення з перших місяців, те, що в нас було до умвіра воєнно-політичної країни, вона давала змогу і, як мінімум, уявлення суспільству, припущення, що він може бути цим стоп-краном. І його прибирають. І суспільство зараз опиняється в ситуації, коли частина каже: ну так, верховний головнокомандувач Зеленський, він проявив себе багато разів, довіряємо, звісно, зі скепсисом, Сивський свої проблеми. А частина каже: так, стоп, ми довіряли Залужному оборону, а не Зеленському, а Зеленському ми не довіряємо їй. А Сивський буде повністю залежний від Зеленського, ми так це сприймаємо, ми їх не розглядаємо, його не розглядаємо як окрему фігуру, через раз, два, три, чотири, п'ять, 25, і відповідно ми наразі втратили віру в те, що ми зможемо перемогти, віру в те, що в нас будуть хороші рішення воєнні, і віру далі. Тому що ми говоримо про дуже тонку категорію – віру і довіру. В політиці взагалі факти мають другорядне значення. Вони нікого не цікавлять. Цікавить сприйняття. Що відбулося, направді, часто ніхто і не знає. Або знає обмежено коло осіб, або навіть коли воно на поверхні лежить, почасту не хоче знати. Бо оцінює через призму політичних вподобань і симпатій. І через це політикою правлять завжди ілюзії, завжди сприйняття. І от, власне, ми мали таку справу з тим, що в нас був епос України, яка бореться з Росією, в якому було два персонажі, кожен зі своїми, наділений своїми якостями, і саме ця конструкція була легітимна в очах суспільства. Катастрофи зараз зі зміною керівництва не відбудеться. І в об'єктивності на землі, скажімо, зміни відбулися значно менші, ніж от в цьому сприйнятті і в цьому образі. Бо там зник один з ключових персонажів. А на землі ситуація буде мати свою інерцію. Так швидко, як мінімум, колективний Залужний з Генштабу не піде. І так повністю він не піде. І зміни, які будуть відбуватися, очевидно, не на фронті, перш за все, пов'язані. А саме з організаційною частиною. Тому подивимося, як ситуація буде розвиватися далі, але частину свого імунітету і цеглинку з цієї стійкості було винято. От подивимося, що туди буде вставлено всередину замість цієї цеглини. Чи кращу цеглину, чи просто замажуть дендрофікальним чином, і будемо сподіватися всі дружні, що воно не завалиться. Тут якраз постає питання, що робити з цим. Тому що я зараз стикаюся навіть із комунікаційною проблемою того, що люди починають писати, мовляв, Василю, ну що ви розповідаєте, що у нас так все погано? Ну нам якось хочеться якогось позитиву. Ми звикли до того, що нам комунікаційно розповідали, що все добре, все контрольовано, а в разі, якщо раптом щось ставало неконтрольовано, то справді, от як ви говорите, з'являвся Залужний і казав, все буде добре, ми контролюємо, або з'являлися якісь інші інструментарії, в які викликали довіру і подальшу віру у перемогу. Для того, щоб нам зараз не зневіритися, а це важливо, це я з вами абсолютно згоден в тому, що, напевно, в воєнній стратегії нічого не зміниться, тому що що Залужний, що Сирський, справді, вони представники однієї генерації, однієї команди, по суті. Але щоб нам не втратити віру у наше перспективне і світле майбутнє, бо це якраз на цьому базується стійкість суспільства загалом, потрібно знайти правильні рішення. Що можуть бути цими правильними рішеннями, тому що, знову ж таки, повертаючись до того, чого я почав, що я стикаюся з проблемами, коли люди кажуть, що ви якось от негативно дивитеся на все, що відбувається. А з іншого боку, а які ми ще маємо інструменти, окрім як здорової критики, щоб показати, що ось це погано, владо, відреагуй, з огляду на те, що влада найінакше, наприклад, не може зараз, ми не можемо ніяким іншим чином впливати на владу, окрім як спробувати з нею розмовляти, доносити позицію, тому що немає інструменту виборів під час війни, немає цього всього, воно не дієздатне, не життєздатне взагалі, ми не можемо провести виборів насправді. І постає питання, як це змінювати, ось цю віру, як її зберігати. Можливо, я собі знаходжу відповідь у комунікаціях чесних, насамперед від влади, більш
чесні комунікації. Перестати говорити, як наче з малими дітьми, обіцяючи завжди цукерку, хоча ніколи не купуючи цю цукерку. А в нас взагалі відносини політичного життя, вони дещо інфантильні і дитячі в обидва боки. І влада сприймає людей часто як не зовсім розумних дітей. І комунікує не по-дорослому, говорячи, перепрошую, але це ми сказати не можемо. Оце ми можемо. І говоримо, і щиро з вами. Вот тут не можемо. І це також чесно потрібно сказати, наприклад. Або от тут ми це скажемо після чогось, наприклад. І це також може бути сприйнято. Але це стикається з тим, що і суспільство до влади в Україні ставиться як до дитини, причому за моделлю мачухи, чужої дитини. Влада намагається виключно цукерки, а суспільство намагається виключно сварити владу. Нам потрібно навчитися як суспільству сприймати власну владу так само, як свою дитину, яку потрібно і хвалити, і журити, і підтримувати, і при цьому зупиняти, щоб пальці в розетку не вставляли. При цьому потрібно чітко калібрувати і сварити там, де влада виходить за рамки консенсусу і робить щось не те. Але при цьому, для того, щоб це не перетворювалося виключно в сваріння, бо це ж не чиясь чужа влада, це ж наша. І у нас залежить наше життя від того, наскільки в нас якісне керівництво країною, наскільки воно якісно відображає наші цілі як держави і їх досягає. І відповідно, якщо весь час бити палкою, то що, яке враження складається у політиків, чиновників, будь-кого? Вони йдуть на посаду і кажуть, ну так все одно ж, перепрошую, з лайном змішають. Mm-hmm. Я ж тільки сів в крісло, я ж вже не гідний. Мене ж все одно тільки критикувати будуть. І кажуть, народ все одно не оцінить, все одно не сприйме, все одно йому не поясниш. Відповідно, буду робити так, як вважаю за потрібне. І в такому випадку зрозуміло, що люди, які хочуть зробити щось класне, вони є меншістю, хто потрапляє туди і залишається там. Все більше тоді залишаються корупціонери, крадії, нечисті на руку люди. Інколи ці крадії, корупціонери можуть бути і крутими управлінцями, і робити і великі речі, але паралельно всім набивати собі кишень. Інколи там просто залишаються, перепрошую, дупи лизи, тобто люди, які готові бути кон'юнктурними і просто конвертувати лояльність вище, там, своє збагачення, статусу, щось інше. Тобто відбувається негативна селекція. Тому що і суспільство дуже рідко коли готове похвалити, готове підтримати, готово сприйняти цю владу як свою. 300 років бездержав'я з копійками не даються, не приходять просто так, їх пальцем не зітреш. І відповідно ми звикли до того, що в нас влада чужа. І от ми зі скрипом всі роки незалежності вчимося тому, що ні, ця влада таки наша. І потрапляємо інколи в ситуації такі кризові, коли це проявляється, і суспільство в певні моменти каже, а, ну так, дійсно. Треба захистити. Частіше це, коли хтось інший зовні б'є. І на зовнішній арені наші еліти і суспільство вже навчилися бути разом, і влада, і опозиція, і широкі верстви суспільства казати, ну нашу владу можемо критикувати тільки ми. Будь-хто зовні буде ображати, неважливо, Зеленську, Порошенка тощо, він негідник. Треба навчитися і всередині. Влада в такому випадку буде абсолютно інакше себе вести. І суспільство може себе інакше вести. І це буде абсолютно інша модель взаємовідносин, якщо ми почнемо усвідомлено до цього рухатися. Поставимо собі як завдання, що від того, наскільки є згуртоване суспільство в цілому, суспільство і влада, також дуже багато в нашому житті залежить. І залежить те, чи зможемо ми якомога швидше перемогти в цій війні. Від цього залежить і ціна, і терміни того, як швидко нам це вдасться зробити. Бо це здатно творити дива. Коли українці об'єднуються, коли українці здатні щось робити разом всі, то це дивує не тільки світ, але й самих нас. Олеже, в мене буквально коротеньке запитання на сам кінець нашого інтерв'ю. А конкретні інструменти? От що би ви зараз бачили, як людина, яка мислить аналітично, що би потрібно було змінити? І конкретно які є речі такі, не загальні, а конкретні, от з боку влади,
і з боку суспільства, можливо, медійників, можливо, нас із вами, можливо, ще когось, що в своїй в своєму такому життєвому наборі інструментів потрібно додати, змінити або правильніше ним послуговуватись? Потрібно створювати модель реконсолідації суспільства. Стара посипалася короткою війни, треба вдовго. Це передбачає вже більше розділення відповідальностей. Треба реанімувати частину інституційної бази і на рівні Кабміну, і на рівні парламенту. Зрозуміло, що всю концентрацію туди зараз не передаси одразу, це все одно має свою інерцію, але потрібно реанімувати їх, щоб працювали вдовго. Відповідно, потрібно створювати додаткові механізми і інструменти репрезентативності. Ми розуміємо, що формальна логіка, що в нас парламент або уряд, вона мало діє. Нам потрібно зараз більше представленість широких верст населення, різних категорій, груп лідерів суспільної думки тощо, які би підвищили би легітимність цих органів. Це має бути зворотній зв'язок. Президенту чудовим абсолютно механізмом стало вечірні відеозвернення. І ми можемо подивитися, на якому етапі вони перестали діяти. Спочатку це був чудовий інструмент, а потім він видався. Тому що це одностороння комунікація. Коли всі згуртовані і всі вірять, то люди просто хочуть почути, що робиться. Коли вже починається довіра ця коризуватися, з'їдатися, то потрібно зворотнє. Потрібно реанімувати довіру, а не тільки інформувати. Президенту необхідно зараз створити механізми зворотнього зв'язку і спілкування не тільки в своїй бульбашці, але ширше з населенням. Це зніме частину страхів з того, що хтось там десь маніпулював доступи, що в нас закапсулювалися і так далі. По-третє, необхідно створити додаткові механізми реконсолідації і тилів, і фронту. І питання мобілізації з того, яке зараз, в якому держава самоусунулася, створила конфліктогенність додатково, самоусунулася і сказала, а тепер ви з цим живіть, протиставивши широкі верстви населення, і сказали, ледь не кулачними боями визначайте, хто мобілізований буде, хто не мобілізований, кого коли демобілізують, і все інше. В статі ми маємо оці от ганебні випадки по Україні, і в Івано-Франківській області, і в Одещині, і по всій Україні, там, де ми це бачимо по камерам, ми не бачимо, що називається. Але тут потрібно процес підготовки рішень по мобілізації самої моделі, бо стара вона не дієва, ми всі чудово розуміємо. Операція «Бусік» і всі ці ганебні історії з нашими військоматами – це є продуктом цієї старої системи, яка не дієва. Її потрібно перезавантажувати. Так от держава має продемонструвати тут лідерство в тому, що вона виходить з спільної користі і забезпечення справедливості в цьому процесові. Тоді суспільство дасть і мандат на більші примусові заходи, але при цьому суспільство і побачить, що це не про примус, а про, перш за все, мотивації і, перш за все, про справедливість в розподілі тягот. Поки у нас відчуття є тотальної несправедливості в питаннях війни, і система навпаки її продукує, цю несправедливість, то це буде роз'їдати суспільство. А це може бути консолідуючим, навпаки, як це було на початках війни, коли взагалі не стояло подібного питання, і суспільство розуміло, що всі в одному човні. От потрібно зараз знову створити ситуацію, коли все суспільство відчує, що ми всі в одному човні, і саме в ньому пливемо до перемоги. На тому я поставлю крапку. Дякую вам за цю бесіду. Я її сприймаю як таку їжу для інтелектуальних роздумів кожному, хто її почує. Нагадую, це був Олекса Акян, політолог. Мене звати Василь Пихньо. Друзі, підтримайте нас своїми вподобайками, коментарями і підписками. Ну, а також, зрештою, можете ставати спонсорами, якщо хочете фінансово підтримати нашу спільноту. Що ж, говорили ми. Мені дуже цікаво було. Дякую вам, Олеже, що долучилися. І я сподіваюся, що воно знайде свій відгук серед широких верств населення. І дуже хочеться, щоб багато людей подивилися це інтерв'ю. Бережіться, на все добре. Навзаєм.